Вася Баканець, жартувати інколи получається влучно, але це дуже рідко. Ігор Кицюк, в моєму житті багато влучних моментів. От побачила в залі ваш ефір, коли показували пташечку сороку і влюбився. Ти це читав? Да, я це читав, друзі, дякую, все, давай закінчимо. Треба влучно зробити це і покінчити з цими соцмережами принаймні до завтра. Тільки що... не треба мене підіймати. Зате в тебе пальці тепер довші. Більше каблучок влізе. Тебе зараз довшим стане ще один палець. У мене зараз буде щось коротше, напевно, тому що Марішка буде проводити... Тетя Ірма приїхала до мене сьогодні в гості і доведеться. Операцію відрізання. Народ, головне – влучний момент. Якщо ви хочете щось зробити, думайте головою. Як сказав Монатик, знаєте, робіть. Дійте, як тільки ви подумали, це не він сказав, до речі, зробити. Це кліпмейкер якийсь. Забей. Фрік-шоу!